Вітаю, друзі! Знімальна група «Магнолія ТВ» зараз знаходиться під Києвом. Ми в селищі Романівка, що по Новоірпінській трасі. Тут сталося ДТП за участю двох автівок, а саме автомобіля «Опель», а також автівки «Мерседес». На місці пригоди знімальна група «Магнолія ТВ» вже поспілкувалася з очевидцями. Ми попередньо власне дізнались, як саме сталося це зіткнення. Очевидці розповідають, що автомобіль «Опель» намагався розвернутися в протилежний бік руху, коли загорівся зелений сигнал світлофору. Але в цей момент назустріч йому на шаленій швидкості їхав «Мерседес». І, власне, кермувальник «Опелю» не помітив, запізно, скажімо так, помітив автомобіль «Мерседес», і сталося лобове зіткнення. Удар був доволі великої сили, і одна і інша автівка отримала серйозні механічні пошкодження. Ось від зіткнення «Мерседес» проламав, скажімо так, оцю залізну огорожу і вилетів на тротуар. Місцеві кажуть, благо, що в цей момент тут не було людей, хоча буквально ось в трьох кроках автобусна зупинка. Нікого, на щастя, водій «Мерседесу» не зачепив. Кермувальник «Мерсу» у шоковому стані був, йому допомагали вийти з автівки. Благо, чоловік не травмувався, але, як я вже говорила, перебуває в шоковому стані, від будь-яких коментарів поки відмовився. Щодо водія «Ополя», то чоловік теж не міг самотужки вийти з авто. Йому допомагали це зробити очевидці. Його шпиталізували з травмою руки до лікарні. Чоловіку постраждалому 68 років. Зараз трішки підійду до «Ополя», аби показати вам, які саме там пошкодження. Там теж розтрощена передня частина. Також місцеві кажуть, що ось це саме перехрестя достатньо аварійне, що вони неодноразово вже зверталися до місцевої влади, аби тут зробили лежачий поліцейський, тому що постійно збивають і пішоходів, і велосипедистів, і автомобілі теж б'ються. Зараз буде зелене світло для пішоходів. Я вам покажу, які пошкодження на «Оплі». А поки ось покажу. Ось бачимо, що в салоні «Мерседесу» спрацювали подушки безпеки. Як я вже говорила, водій «Мерсу» не травмувався, благо. Ось ще кажуть, що, в принципі, коли йти на розворот, ось за кута такий крутий поворот, і не видно автівок, які рухаються назустріч. Якщо ці автомобілі ще їдуть на великій швидкості, то майже не зрозуміло спрогнозувати, як саме і коли повертати. Ще раз покажу, що ось тут автобусна зупинка, благо, що «Мерседес» не зачепив людей. Ось підходжу до автомобіля «Опеля», аби показати, які там механічні пошкодження. Ну, ось передня частина просто вщент. Бачимо, що вивернуло колесо. Ось на таку відстань ось водій розвертався там, де, бачите, розрив подвійної суцільної. І від удару автомобіль «Опель» відкинуло ось трішки назад, а «Мерседес», як я вже говорила, на тротуар. У пригоді постраждав водій ось цього «Опелю». Йому 68 років, чоловіку, в нього травма руки попередньо, і його шпиталізували до лікарні. На місці працює поліція, яка вже, власне, буде все з'ясовувати. Також тут працює наш оператор, тому більш детальніше ви зможете дізнатися о 19-й на телеканалі ЧП-Інфо. Також через кілька хвилин буде більш детальна інформація в публікаціях нашої інстаграм-сторінки та нашого телеграм-каналу. Дякую, друзі, за перегляди. Всього хорошого і не забувайте бути обережними.